Вітаємо на Суспільному. В ефірі програма «Тема дня». Я Максим Дубінський. Викладачі Черкаської санаторної школи-інтернат взяли участь в акції протесту під Офісом президента України. Вони вимагали від голови держави відмінити реформу навчальних закладів санаторного типу. Що передбачає ця реформа? Скільки інтернатів Черкащини планують реформувати та що зміниться після цього для учнів, викладачів та медичного персоналу цих закладів? Про це сьогодні говоримо з гостями студії. Це голова профкому Черкаської санаторної школи-інтернату Наталія Шпира і Владислав Буйчко, голова батьківського комітету цієї школи-інтернату. Вітаю вас в етері. Поясніть, будь ласка, що стало причиною акції протесту у Києві, яким ви брали участь учора? Пані Наталя. Згідно з нового закону про загальну середню освіту, санаторні школи-інтернати повинні бути реформовані. По-перше, на 1 вересня 2020 року відмінено набір дітей від 1 до 9 класу. Школи наші протягом першого року, тобто 2020-2021, повинні змінити свій статус і до 2024 року визначитися із профільним навчальним закладом. Тобто школа повинна бути 10, 11, 12 клас. Не передбачені ні початкова, ні середня школи. Тобто саме ці зміни стали причиною акції протесту. Пане Владиславе, хто із черкащан взяв участь вчора в столиці в акціях та з яких ще регіонів України були люди? Хто був разом з вами? Разом з нами були батьки, батьківський комітет був, представники батьків від кожного класу. Ми разом організувалися, списалися із подібними санаторними школами по всій Україні і відгукнулися представники багатьох школ, шкіл. Вчора був День Соборності України, і коли ми приїхали під Офіс Президента, то нас там вже чекали із Західної України, з Закарпаття. Люди чекали з Рівного, чекали з Хмельницького, чекали з Вінниччини, чекали з Миколаєва, і ми були з Черкас. Із Луганська. Із Луганська навіть були люди, і в принципі я сам був здивований, що стільки людей стали небайдужими, приїхали, залишили свої справи, зібралися, щоб підтримати цю акцію за те, щоб захистити права наших дітей. Що конкретно вимагали від президента, від уряду і від Міністерства освіти, пані Наталя? Які були вимоги ваші? Ну, перш за все, ми вимагали і опублікували петицію на сайті президента про недопущення закриття санаторних шкіл. Це сама головна наша була вимога до президента. Тому що ви розумієте, що санаторні школи – це школи, взагалі, не можна сказати, цьогодення, це школи майбутнього. Тому що на сьогодні дуже багато хворих дітей. Якщо ми будемо говорити про сколіотичну хворобу, то серед дітей України десь 5% дітей, які мають цю хворобу. Тому ми не можемо допустити закриття санаторних шкіл і припинення набору до перших 9 класів, зрозуміло. За даними управління освіти та науки Черкаської обласної адміністрації, ми підготували інформаційну довідку про те, скільки шкіл-інтернатів санаторного типу працює наразі на Черкащині, яких вони типів та скільки там навчається учнів. Давайте переглянемо відео, будь ласка. У Черкаській області функціонують 5 санаторних шкіл-інтернатів. У них здобувають освіту та отримують лікування 1655 дітей. Золотоніська санаторна школа-інтернат для дітей із хронічними неспецифічними хворобами органів дихання – 256 учнів. Шполянська санаторна школа-інтернат для дітей із хронічними неспецифічними хворобами органів дихання – 177 учнів. Канівська загальноосвітня санаторна школа-інтернат для дітей з хворобами органів травлення – 307 учнів. У Тальнівській загальноосвітній санаторній школі 1-3 ступенів для дітей із захворюваннями серцево-судинної системи здобувають освіту 225 дітей. 550 дітей, хворих на сколіоз, навчаються у Черкаській загальноосвітній санаторній школі-інтернаті. Тож на Черкащині діють 5 шкіл-інтернатів санаторного типу. Вони підпорядковані та фінансуються обласною радою. Найбільше за чисельністю розташовані в місті Черкаси. Позицію щодо реорганізації цих навчальних закладів нам прокоментував голова Черкаської обласної ради Анатолій Підгорний. Пропоную переглянути його коментар, а потім продовжимо спілкування. Відео, будь ласка.
Черкаська область сьогодні має 5 таких шкіл, і я сподіваюся, що президент дослухається, тому що втратити такі школи ми не маємо права. Сама найбільша з них розташована в місті Черкаси. Це спеціалізація по лікуванню сколіотичної хвороби. При цьому я хочу сказати, що обласна рада і депутати, я впевнений, підтримують відповідні звернення до президента та Кабінету міністрів про недопустимість закриття відповідних шкіл відповідного напрямку. І якщо президент все ж таки не дослухається і прийме, підпише цей закон, то ми будемо разом з профільним департаментом напрацьовувати шляхи вирішення даної проблеми, щоб ці школи все-таки зберегти, щоб вони залишились. Тож пан Підгурний запевнив, що обласна влада виступає за збереження усіх шкіл-інтернатів. Чи спілкувалися до мітингу протесту в Києві? Чи спілкувались ви з обласною владою, з місцевим на місцях? Пане Владиславе, пане Наталію. Так, ми дійсно ходили з представниками батьківського комітету, зверталися до громадської ради при обласній державній адміністрації, звернулися якраз до голови обласної державної адміністрації. Потім ми звернулися до пана Анатолія Підгорного. Тобто ми, в принципі, з усіма проговорили від голови облради. Ми отримали підтримку, ми отримали запевнення в тому, що обласна рада на нашому боці. Пані Наталя. Так, ми зустрічалися. Голова обласної ради був у нас наразі в школі. Він обійшов всі навчальні кабінети. Він був ознайомлений із процесом лікування, яке відбувається в нашій школі. Він був задоволений і навіть здивований, що у нас у нашій області є така чудова школа, в якій можуть лікуватися, навчатися діти. І я думаю, що все ж таки він буде за нас, за те, щоб зберегти наші школи, і, звичайно, за те, щоб наші діти лікувалися, навчалися одночасно. Це дуже важливо зараз. Пані Наталя, що конкретно зміниться після реформи, яку пропонує наразі міністерство, що конкретно зміниться у вашому закладі? Ну, якщо ми не зможемо, а я думаю, що ми зможемо вибороти все-таки, якщо не вдасться щось нам, перш за все, діти будуть позбавлені лікування. Дуже багато зараз, я вже наголошувала на цьому, що дуже багато дітей хворих на саме цю хворобу сколіотичну. Тому от із 554 дітей залишаться, можливо, тільки випускники нашої школи, які зможуть бути в профільних ліцеях. Це закриється медична частина, тобто діти не зможуть уже лікуватися, тому що якщо це буде профільний ліцей, відповідно, уже буде інше фінансування, не буде медичних працівників, закриються зали ЛФК, які у нас обладнані сучасним обладнанням, де є все необхідне для того, щоб можна було лікувати саме наших дітей. Звичайно, крім дітей, в нас ще є персонал, а персонал, медичні працівники теж будуть звільнені. І це буде, стануть на, як кажуть, поріг безробіття. Ну, а саме головне, що все ж таки шкода дітей, які саме в період росту, тобто із 1 по 9 клас, повинні отримувати оце лікування, базу, тому що сколіоз розвивається саме у період росту дитини. І якщо ми припинимо надавати ці послуги, саме медичні, звичайно, що багато дітей стануть на шлях інвалідності. Тобто може бути рости горб, може дитина бути з часом непрацездатна. Тому я думаю, що це головна причина, по якій ми звертаємося до всіх владних структур, щоб ми все ж таки залишили не тільки наші сколіотичні, такі ортопедичні направлення, а і кардіологія. Коли ми були ось на акції, це ж просто було більш 12 областей, так? Уже, як сказав пан Владислав, що 12 областей було. І люди всі своєю біллю, і батьки, і педагоги зверталися до президента, зверталися до Міністерства освіти, щоб все ж таки не прийняти цей закон. Тобто, щоб президент не підписав його.
Тому, звичайно, хочеться підтримки від усіх, не тільки владних структур, але і свідомих українців, щоб зрозуміли, що ці школи мають бути. Пане Лисько, яка позиція батьків щодо реформування закладу? Ви знаєте, основне питання батьків – чому? Чому приймається такий закон? Що це? Чи це просто недолугість, незнання? Чи це робиться свідомо для того, щоб зекономити кошти, вивільнити кошти? Або, можливо, це земельні ділянки, тому що такі санаторні школи займають великі земельні ділянки. Якщо будуть реорганізовані, значить, можна буде щось робити з землею. Це питання також мене дуже сильно турбувало. Я не знав, як на нього відповісти. І от якраз що дала акція наша протесту в Києві, те, що в неформальних бесідах з чиновниками Міністерства освіти, вони прямо сказали, що вся справа не саме там в санаторних, саме ваших школах, а справа в реформуванні. Тобто, фактично, зараз закон про загальну середню освіту, він написаний по канадському варіанту. Тобто, це взятий за основу канадський варіант цього закону і просто принесений до нас, проголосований. В Канаді або в Європі немає такого поняття санаторних шкіл. Ви пам'ятаєте, були минулого року, позаминулого року питання по профтехосвіті. Там також цього немає, тому й вони виникали. І, в принципі, просто така калька законів, не враховуючи те, що зараз у нас є, вона приводить до того, що такі санаторні школи приймаються рішення, щоб їх закрити. Тобто причина в тому, що неякісні закони, і ці закони, вони просто не враховують нашу специфіку. Про нашу систему освіти, я сам в ній працюю вже 20 років, можу сказати так, вона не ідеальна, в ній є певні якісь вади, її треба, можливо, оновлювати. Але у нас є отакі санаторні школи, які є набагато кращими в системі освіти, чим можуть собі уявити наші і європейські партнери, і канадські партнери. Тому що зібрати дітей в одну школу, щоб вони могли там і лікуватися, і навчатися, це, мені здається, не недолік, це прогрес. Днями наші колеги зі служби новин відвідали Черкаську школу-інтернат і поспілкувалися з педагогами і вихованцями закладу. Давайте переглянемо відео, потім продовжимо спілкування. Нам дається рік для того, щоб ми перепрофілювали навчальний заклад. І, звичайно, там медичні послуги у тій перепрофілізації ніяк не передбачені. Сьогодні у Черкаській школі-інтернаті збори ініціативної групи батьків обговорюють, як і де далі навчатимуться їхні діти. Олена Полякова – мама шестикласника, який переніс 12 операцій і нині потребує індивідуального ортопедичного режиму. Як бути тепер, вона не знає. У нас просто немає варіантів. Дитина буде не спілкуватися з однолітками, не розвиватися ніяк в соціумі. Ми просто будемо сидіти вдома для того, щоб він здобував освіту. І паралельно проводити десь лікування. Відповідно, працювати я не зможу, тому що постійні будуть переїзди, якісь санаторії. Черкаська санаторна школа-інтернат спеціалізується на лікуванні захворювань спини. Нині в закладі навчаються 552 школяра. У 4-му А за розкладом заняття з ЛФК в басейні. Ми тут плаваємо, виконуємо різні вправи. Частина четвертокласників займається на тренажерах. Піднімаємо на 1-2 палець вгору, ліва ніжка вгору. 3-4 вихідне положення. 1, 2, 3, 4. Ми тут займаємося багатьма вправами, щоб у нас була здорова спинка. Лікування у закладі – комплексна процедура. Для кожного учня визначають індивідуально, говорить заступниця директора з лікувальної частини Тетяна Бондаренко. Уроків лікувальної фізкультури у нас 3 на тиждень. Вони в розкладі
уроків, так як і лікувальне плавання, також в розкладі уроків. Всі інші процедури, в основному після 12-ї години, коли діти отримують і масаж, і електролікування, і водолікування. Нині у школі 30 медпрацівників. Якщо заклад стане ліцеєм, персоналу доведеться шукати нову роботу. Але поки що вони переймаються іншим, додає Тетяна Бондаренко. Не те хвилює, що ми тут не будемо потрібні, а те, що дітям і батькам не буде куди звертатися. Згідно з законом про повну загальну середню освіту, цьогоріч такі заклади припиняють набір учнів, розповідає виконувач обов'язків директора департаменту освіти і науки області Валерій Данилевський. У наступному 2021-му школа має змінити статус. Якщо це буде просто ліцей чи гімназія, чи іншого типу заклад, він мусить бути переданий на утримання з місцевого бюджету. Так передбачає бюджетний кодекс. Валерій Данилевський додає, коли закон підпише президент, вплинути на ситуацію не зможуть ні освітяни, ні засновник закладу Черкаська обласна рада. Вони, можливо, задоволенням фінансували заклад в такому вигляді, але ми чітко розуміємо, що ні кошти через казначейство не пройдуть, ні контролюючі органи такі проплати не пропустять. Тобто вони муситимуть виконувати вимогу щойно прийнятого закону. Аби не допустити припинення набору до санаторних шкіл, працівники закладу і батьки дітей зареєстрували електронну петицію на сайті президента України. Тож, як ми побачили у сюжеті, діти, окрім навчання, ще отримують медичний необхідний комплекс медичних процедур. Пані Наталі, розкажіть, будь ласка, детальніше, які саме медичні послуги отримують діти у вашій школі? Якщо брати нашу школу, весь освітній процес у нас побудований на почерговій зміні навчання і лікування. У розкладі уроків в кожному навчальному класі кожного дня є один урок, який саме лікувальний. Це три рази на тиждень діти відвідують уроки лікувальної фізкультури, і два рази – це лікувальне плавання. Один раз на місяць проходить зміна саме медичних процедур, які отримують діти. Протягом одного місяця йде масаж в класі. Наступний місяць вони проходять, наприклад, водні процедури, потім теплолікування, потім йде електролікування. І так зміна, тобто цілий місяць, кожного дня діти відвідують медичні процедури. Ви бачили, що у нас у відео також є пінка киснева, яку приймають також діти в нас, є ароматерапія в нас. Дуже гарно, я вже казала, обладнані зали лікувальної фізкультури. І у нас дуже гарні фахівці, інструктори з лікувальної фізкультури, які мають досвід і мають неабияке бажання допомогти нашим дітям. Пане Владиславе, чи можуть діти, ну і ваші також, отримувати подібні послуги в інших медичних закладах міста? Ви знаєте, ні, не можуть. Чому? Тому що в наших поліклініках дитячих там немає ортопедів. Тобто, фактично, за такою допомогою ортопеда треба звертатися або до міську лікарню, або в обласну дитячу лікарню. Це, в принципі, не вихід. Чому? Тому що проводити профілактику і лікування, коли твоя дитина навчається, ти повинен вибирати, чи вона буде лікуватися, чи вона буде навчатися. З одного боку. З іншого боку, це батьки також повинні не працювати для того, щоб мати змогу відвести дитину на масаж, потім на певні процедури, переїзди. Я вже не кажу про фінансові витрати, яких зараз багатьом людям не вистачає. Якщо знаєте, скільки коштуватиме подібний комплекс, ну, скажімо, або в приватних медичних клініках, або в тих же самих в приватних масажних кабінетах? Готові сказати? Свого досвіду я знаю, що одна година профілактичного масажу коштує 100-150 гривень, від 100-150 гривень один масаж. Скільки це може коштувати в місяць, мені важко підрахувати. Пані Наталя, як реформування може позначитися на здоров'ї дітей? Ви вже трошки про це говорили, якщо можна конкретніше і ширше. Зрозуміло, що закриття санаторних шкіл, воно приведе до масового, такого неконтрольованого зросту сколіотичної хвороби. Тому що
Ви знаєте, що зараз у нас час, і в нашому місті також не вистачає лікарів-ортопедів. Їх не в усіх поліклініках вони навіть є на прийомі. Як уже зазначила, що наш комплекс всіх процедур, які проводяться у нашій санаторній школі, він, звичайно, дає дуже великий результат для покращення сколіотичної хвороби. Нам головне, щоб вона не погіршилась, тобто стабілізація повинна проходити саме сколіотичної хвороби. І ми цим займаємося. І я ще не сказала, що кожен урок у нас 5 хвилин відбувається обов'язкова фізпауза. Тобто діти, провчившись 15 хвилин, вони 5 хвилин розвантажують хребет, виконуючи вправи, саме які для цього необхідні. Також у нас іще в школі є спеціальні місця для діток, у яких другий, третій ступінь сколіозу. Вони не тільки сидять за звичайними партами, вони лежать на спеціальних топчанах із кутиками, які підтримують їх. І вони так працюють. Деякі діти лежать 15 хвилин до фізпаузи, потім 15 хвилин сидять. Деякі дітки, в яких тяжка ступінь, вони постійно знаходяться в такому лежачому стані для того, щоб можна було їм надати допомогу, щоб хребет їх не був у напрузі. Тому, звичайно, я думаю, що ці школи, вони просто необхідні, особливо в цей час, коли у нас комп'ютеризація, коли діти дуже часто вдома сидять із гаджетами, більше біля телевізора, біля комп'ютера, то такі школи необхідні. Тому що, звичайно, не всі діти, які хворі, навчаються в нашій школі. Серед загальнонавчальних шкіл є дуже багато теж цих дітей. Ну, хтось по різних причинах, хто не приходить, і ми не можемо всім надати ці послуги, тому що їх насправді дуже багато. Відеосюжет, який ми з вами бачили кілька хвилин тому, йшлося про скорочення. Про скорочення, яке пов'язане з цим реформуванням. За даними обласного управління освіти та науки Черкащини, у 5 санаторних школах-інтернатах штатна чисельність працівників становить 677 осіб. Ставок, верніше. Реформування санаторних шкіл-інтернатів спричинить значне вивільнення працівників, оскільки будуть скорочені посади педагогів та медичного персоналу орієнтовно понад 200 ставок. Пані Наталі, чи відомо наразі по вашому закладу, скільки планується скоротити педагогів та медперсоналу? Ви знаєте, ми не розглядали це питання щодо скорочення. Ми якби боремося, як казав Шевченко, борітеся і поборете. Ми йдемо за цим девізом і хочемо все-таки залишити всіх наших фахівців, і медичних, і педагогічних, тому що штат у нас, якщо взяти, скоротити всіх медичних працівників, вважайте, що навпіл це точно треба буде скоротити. Тобто десь 100 осіб, звичайно, вивільниться. А це дуже багато є молоді, але є люди, які не зможуть потім влаштуватися на роботу, тому що вже по віку їх не кругом візьмуть. Ви розумієте? Наразі пропоную приглянути відео наших колег, журналістів зі служби новин. Вони поспілкувалися з вашим колегою, директором Золотоніського санаторної школи-інтернату Валерієм Чаматою. Приглянемо його коментар, а потім продовжимо спілкування. В першу чергу, коли школа перестає бути санаторною, зразу йде повальне скорочення медичного персоналу. А якщо йде скорочення медичного персоналу, то, звісно, така ж доля і чекає всього обладнання, яке тут збиралося по крупинках протягом, я кажу, багатьох років, десятиліть. І тому зараз актуально мені оцих медичних працівників утримати. Тому ми ж усі знаємо, що вони виїжджають за кордон в пошуках праці, кращого заробітку, і я їх потім не знайду. У нас така ситуація була, коли в минулому році пішла на вислугу наш головний лікар, педіатр. Я півроку не міг знайти, вакансія була відкрита. Тому я за цих людей буду триматися і за цю школу. Переживаю дуже і дуже, і за цей колектив. Прокоментуйте, почути, чи погоджуєтесь ви з паном Валерієм? Повністю погоджуюсь, але, на мій погляд, більш песимістичний сценарій чекає на наші школи санаторні, тому що це дійсно спрямована
акція для того, щоб ліквідувати школи, які не вписуються в іноземні закони, які прийняті у нас як українські. Це моє бачення проблеми. Якими будуть ваші подальші дії, якщо закон буде підписано? Пані Наталя. Ну, все ж таки ми будемо намагатися добиватися того, щоб зглянулись на нас, щоб підтримали санаторні школи. Я думаю, що ще ми будемо проводити акції обов'язково. Ми будемо намагатися все ж таки залучити всіх, і владні структури, і звичайних пересічних громадян на підтримку санаторних шкіл. Ви знаєте, хочу попросити всіх підтримати санаторні школи. Звертаюсь до всіх українців. Підтримайте нас, тому що це майбутнє ваших дітей, тому що ми виховуємо дітей розумних, талановитих, щедрих, але вони хворі, ці діти. Ну, вони хворі, але вони можуть працювати, можуть давати велику віддачу для держави. Вони не перевершені в своїх таких здібностях, можливостях. І мені хочеться закликати всіх підтримати нашу петицію до президента. У нас є посилання, будь ласка, можна заходити, ми ще виставимо це посилання, як правильно зайти, як зареєструватися. Підтримайте нас, будь ласка. Ми вам всім дякуємо за підтримку і розуміння. Дякую вам за відповіді та роз'яснення. Час нашої програми вичерпано. Глядачам нагадаю, що сьогодні в темі дня ми говорили про реформу шкіл-інтернатів санаторного типу та що зміниться після неї для учнів, викладачів та медичного персоналу цих закладів. На цьому все. Дивіться тему дня з понеділка по п'ятницю о 19:20 в ефірі Суспільного. Черкащина. До побачення.